Районний конкурс «Огляд строєвої пісні» провели цього року на стадіоні «Юність». Участь у ньому взяли практично всі школи 1-3 ступенів. Загалом кількість учасників була понад 200 юнаків та дівчат із Коломийщини. Переможці отримали грамоти та призи від районної влади. Запросили на урочистий захід і журналістів нашого телеканалу. Такий захід кілька років поспіль відбувався у Корничі, а потім місцем проведення обрали стадіон «Юність». До райцентру привозять кращі команди шкіл району. Урочисте відкриття не займало багато часу. На святі виступили представники влади та колишні воїни УПА. Але головним для учасників конкурсу мав стати саме марш-парад. До складу команд входили не тільки юнаки, допомагали їм ще й дівчата. Як розповів начальник районного управління освіти Ігор Мартинюк, такі патріотичні заходи мають в районі давню традицію. Підтримала його і заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин. Я вітаю всіх з таким чудовим святом. Я думаю, що наш народ має майбутнє, тому що у нас є гарна, прекрасна, чудова історія. І завдяки вам, патріотичній пісні, ви її продовжуєте, підтримуєте. І я думаю, що ви ніколи не забудете тих людей, які поклали своє життя за нашу незалежність України. Стало доброю традицією багато років збиратися у переддень святкування чергових річниць Української повстанської армії на цьому полі і, власне, показувати свій вишкіл і виконувати патріотичну пісню. Тому я рада вітати вас сьогодні від голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича, від себе особисто, від районної ради. Бажаю вам пронести через все своє життя пам'ять про тих, хто віддав своє життя за незалежну, вільну Україну. Шкільні команди творчо підійшли до конкурсу огляду. Їх виступи були не лише мелодійними. Кожен прагнув продемонструвати ще й різний стрій. Були серед виступаючих школярі і в національному вбранні. Деякі команди мали гуцульські та покутські строї. Також значна частина молоді мала військову форму. За перемогу школярі отримують відзнаки. Нагородять і кращих вчителів основ захисту вітчизни. Богдан Малецький, Сергій Угрин. Програма «Подій НТК».